Найчисленніші людські втрати з часу проведення антитерористичної операції на Сході. Сьогодні вночі в Луганську терористи збили військово-транспортний літак із 49 українськими військовими. Всі вони загинули. Це були десантники з Дніпропетровської 25-ї бригади. Армія проводила ротацію особового складу. Літак уразили із зенітно-ракетного комплексу із засідки поблизу аеропорту. Опівночі веб-камера поблизу аеропорту Луганська фіксує, ймовірно, постріл. Саме в цей час на посадку йшов військово-транспортний літак Іл-76 Збройних сил України. За деякий час небо освітлює заграва. Підбитий терористами літак із 49 військовими на борту впав і вибухнув. Збитий Іл-76 – один із трьох літаків, які цієї ночі летіли у бік Луганська. Це була ротація військовослужбовців. Передислокація військових формувань здійснювалася трьома військово-транспортними літаками. Перший літак успішно здійснив посадку, другий літак був збитий, третій літак розвернувся і повернувся з урахуванням небезпеки, повернувся до місця дислокації попередньої. На борту літака 9 членів екіпажу і 40 десантників 25-ї окремої Дніпропетровської військово-десантної бригади. Літак перевозив три одиниці техніки, спорядження і продовольство. На підльоті до аеропорту із засідки терористи влучили у нього з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Група «Інформаційний спротив» розповсюдила фото. Це залишені бойовиками три пускові труби від ПЗРК. Один з комплексів технічно несправний. Зараз фахівці з'ясовують за маркуванням, звідки ця зброя. Ось такий вигляд має зенітно-ракетний комплекс. За фактом трагедії і ураження українського літака бойовиками прокуратура вже порушила кримінальну справу. Це терористичний акт, що призвів до заподіяння значної матеріальної шкоди та загибелі людей. Іл-76 упав далеко від аеродрому в полі. На цьому відео, знятому в обід, тіл загиблих уже не видно. Зате біля уламків українського військового літака вільно розгулюють сепаратисти у кросівках зі зброєю і георгіївськими стрічками. Представники так званої Луганської Народної Республіки, яка Україною визнана терористичною організацією, вже взяли на себе відповідальність за ураження літака. Раніше СБУ України перехопила телефонні розмови між бойовиками, з яких випливає, що така зброя, як ПЗРК, просочується із Росії. А надто влучний постріл у літак на висоті кілометра може зробити лише добре навчений бойовик. Вночі такого роду постріли не може здійснити людина без спеціальної підготовки. Також є інформація, що чимраз більше доказів про те, що дана зброя також поступає за меж України. Аеропорт у Луганську ледь не єдина точка у місті, яка контролюється українськими військовими. Саме тому літаки з десантом планували посадити там. Утім, у самому місті орудують терористи. І засідки поблизу аеродрому – не дивина, яку мають передбачати і військові, і розвідка. Чому бойовики із таким типом зброї завбачливо опинилися саме тієї ночі у місці посадки військово-транспортних літаків – питання і для прокуратури, і для комісії Міноборони, яку створили сьогодні. Перевірять усе, зокрема, чи не було зради. На борту збитого Іл-76 були військові з усіх регіонів України. Завтра оголошено вседержавну жалобу за загиблими. ТСН надвечір вдалося зібрати повний перелік загиблих хлопців в літаку. Вічна пам'ять і слава героям!